Щирі вітання усім, хто сьогодні з нами. В студії Надія Пилип. Як завжди, у цій порі на вас чекає огляд подій, які мали місце на Прикарпатті до цього часу. Насамперед мова піде про наступне. В Івано-Франківську презентували проект «Школа мерів». У селі Боднарів Калузького району господиня разом із сусідами утримували злодія аж до приїзду правоохоронців. Святослав Вакарчук ділився планами щодо створення Академії лідерства в Івано-Франківську. В Івано-Франківську презентували проект «Школа мерів». Це інноваційна освітня програма, що покликана підготувати діючих міських голів та кандидатів у мери разом із їх командами до управління містами в умовах децентралізації. Формування нової управлінської культури в містах, яка ґрунтуватиметься на системному стратегічному мисленні, відкритій публічній політиці та принципах належного врядування. В Івано-Франківську презентували проект «Школа мерів». А яким же ж мають бути міські голови, щоб їхні міста розвивалися? Тому що вкрай важливо, щоб був породжений попит на таких людей, допоки виборець не буде шукати таких кандидатів. Конкурс на четверту школу мерів триватиме до 4 липня. Щоб більше розповісти про проект, організатори вирішили проводити зустрічі з активними мешканцями та представниками міських рад. Під час дискусії засновник школи мерів Руслан Рохов зачіпає тему, яким же ж має бути міський голова, щоб місто розвивалося. Щоб ми про це почали говорити, щоб політичні сили розуміли, що таких кандидатів потрібно готувати, щоб виборці розуміли, що поки вони не будуть вимагати таких кандидатів, їх не буде. І тоді, коли буде попит і буде готуватися пропозиція, настане такий момент, коли міста не зможуть не розвиватися. Такі зустрічі вже відбулись у Рівному, Харкові та Хмельницькому. На сесії Коломийської районної ради розглянули понад 20 питань соціально-економічного та культурного розвитку району. На заході говорили про виконання бюджету та його наповнення. Також розглянули обранці хід виконання кількох програм, зокрема, створення розвинутої мережі первинної медичної допомоги. Були на засіданні і наші коломийські колеги. На початку сесії голова Коломийської районної ради Роман Дячук вітає всіх депутатів та сільських голів, що відзначили свої дні народження у міжсесійний період. Далі працюють за порядком денним. Цього разу було ряд звернень. Одне із них стосувалося автокефалії Української православної помісної церкви. Також слово мав голова райдержадміністрації Любомир Глушков. Він розповів про роботу штабу із надзвичайних ситуацій. Є реальна небезпека і загроза, що може бути підтоплення населених пунктів. Тому, на жаль, сьогодні дуже мало сільських голів присутніх, але оскільки ви представляєте кожну свою громаду, прошу вас, відбулося засідання штабу щодо надзвичайних подій, прошу відповідно організувати роботу в себе у населених пунктах, подивитися щодо готовності надання допомоги. Служби наші рятувальні будуть працювати в посиленому режимі ці дві доби. І відповідно, хочу, щоб кожен з вас приділив дуже серйозну увагу, оскільки повідомлення, направду, я думаю, стосується дуже багатьох. Про створення комунального некомерційного підприємства Коломийський районний центр первинної медико-санітарної допомоги говорив його очільник Богдан Желапин. Я звернувся до кожного із депутатів, шанованих, які присутні в залі і не присутні в залі, значить про спрямування коштів, які визначені на капітальні видатки, тобто 50 тисяч, які визначені на виконання депутатських повноважень, спрямувати в розмірі 22 тисячі. Я сьогодні з трибуни прошу хоча б 5 тисяч, значить, зокрема, це є 40 депутатів, 200 тисяч, значить, що суттєво може поправити ситуацію з придбанням комп'ютерного обладнання. Про внесення змін до районного бюджету доповідала начальник фінансового управління райдержадміністрації Ганна Кравчук. Вона зазначила, що практично все намічене виконано. Тепер треба дбати про наповнення бюджету у другому півріччі. Я не буду розповідати про кожне розпорядження. Матеріали є у вас на руках. Але в основному хочу сказати, що ці розпорядження стосувалися внесення змін в частині міжбюджетних трансфертів, які ми отримували з обласного бюджету, на різні видатки, на зміцнення переважно матеріально-технічної бази наших бюджетних установ. З сільських та селищних бюджетів ми отримували кошти на заробітну плату як для працівників обслуговуючого персоналу загальноосвітніх шкіл, для фельдшерсько-акушерських пунктів. А також села, як завжди, беруть участь у співфінансуванні тих видатків, які необхідні для нормального та, як би сказала, чи належного функціонування наших бюджетних установ. Також депутати затвердили нового директора Отинійської дитячої музичної школи. Ним став колишній завуч Володимир Гринів. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї».
У селі Боднарів Калуського району правоохоронці затримали злодія, якого у власному будинку застала під час вчинення злочину господиня. Вона разом із сусідами змогла затримати чоловіка до приїзду поліцейських. Що тепер чекає на правопорушника – дивіться у сюжеті. На Калущині у селі Боднарів поліція затримала злодія, якого застала у хаті господиня. Жителі села вже давно помітили, що у населеному пункті ходять невідомі чоловіки немісцевої смуглявої зовнішності та висловили побоювання, що вони можуть чиняти крадіжки. Чоловік, якого спіймала у будинку мешканка села, звичним методом вчинення крадіжок зайшов на подвір'я і, виявивши, що господарів немає, а вхідні двері до будинку відчинені, зайшов до кімнати, знайшов у комоді гроші і вже тікав, але його застала господиня. Жінка не злякалася, а затримала його з краденими грошима у руках. На її крики збіглися сусіди, які не випустили грабіжника до приїзду правоохоронців. Брала воду у нас керниці на межі, і чую в неї крик. Думаю, не знаю, що є. Я туди бігом до неї до хати. Я вже виділа то, що він, що вона його почала кричати на нього, що він до хати зайшов. Він казав, що прийшов просити, а він не йшов просити. І тува каже, що ти в мене украв, що украв, показую. Він не хотів, вона зачала трясти його, то випадали з штанів, з трусів, з футболки, самі 200 грам, ті купюри, 200, по 200 все. Щойно поліцейські на службовому автомобілі приїхали у село, як до них відразу звернулася одна із сільських мешканок. Схвильована жінка повідомила, що кілька хвилин тому у своєму будинку затримала невідомого чоловіка, який хотів украсти 8 тисяч гривень. У зв'язку з цим на місце події прибула слідчо-оперативна група. В ході оперативних заходів правоохоронці затримали зловмисника. Ним виявився 24-річний мешканець Львівської області, який мав судимість за вчинення крадіжок. На даний час розпочато досудове розслідування за частиною 3 статті 185 крадіжка поєднана з проникненням в житло. Зловмисник затриманий у порядку статті 208 і вирішується питання оголошення підозри та обрання міри запобіжного заходу. Крім того, на сусідній вулиці жителі села спільно з працівниками поліції затримали ще двох чоловіків віком 28 і 26 років, мешканців Закарпатської області, які, як виявилося, також раніше судимі за крадіжки. Свої плани візиту на Прикарпаття пояснили звичайним жеребкуванням. Їх доставлено до відділу поліції, де перевіряють на причетність до злочинів. В Коломиї відбулось засідання виконавчого комітету міської ради. На заході розглянули майже два десятки питань, що стосуються економічного та соціально-культурного розвитку міста. Головним було оздоровлення дітей влітку та підготовка до нового навчального року. Відвідали засідання і наші коломийські колеги. На початку засідання міський голова Ігор Слюзар привітав іменинників та запропонував прийняти порядок денний із 17 питаннями. Далі слово мала заступник начальника управління освіти Юлія Тимків. Вона розповіла про те, як завершився навчальний рік та зазначила, що Коломия має високі показники у галузі освіти на теренах Прикарпаття. На належному рівні проведено державну підсумкову атестацію в закладах загальної середньої освіти та проведено зовнішнє незалежне оцінювання. Заклади освіти своєчасно були забезпечені випускною документацією. В місті на базі закладів загальної середньої освіти працювало 6 пунктів для проведення зовнішнього незалежного оцінювання. З 1 вересня 2017 року на базі 6 шкіл були діти, які охоплені інклюзивною формою навчання. Таких дітей у нас є 12. Підручниками діти забезпечені на 98%. Не вистачає дітям підручників других, шостих класів. Так як за попередні роки змінювалась мережа, давали тільки кількість підручників по фактичній, тому у нас з кожним роком трошечки збільшується мережа і на даний час нам не вистачає підручників. Але управлінням освіти буде здійснено закупівлю цих підручників на суму 109 тисяч 900 гривень. Керуючись правами виконкому міської ради, Тарас Кухтар розповів про план роботи комітету на друге півріччя 2018 року. Начальник Коломийського об'єднаного управління Пенсійного фонду України Галина Григорчук говорила про дотримання страхувальниками законодавства, про працю, в тому числі і в бюджетній сфері. Велику увагу приділили питанням служби дітей. Також члени виконавчого комітету говорили про зовнішню рекламу та забезпечення міста дитячими спортивними майданчиками. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї». У Калуші відбулись історико-краєзнавчі діалоги, приурочені 100-річчю від дня народження сотника УПА Ярослава Косарчина, яке буде відзначатися у 2019 році. Ініціатором зустрічі виступила чисельна делегація з рідного міста, де народився Ярослав Косарчин, Бучача, що на Тернопільщині.
Постать Ярослава Косарчина, псевдобайрак, сотника УПА, лицаря Срібного Хреста бойової заслуги, який очолював Калузький 23-й тактичний відтінок Магура, а відтак виконував обов'язки надрайонного провідника ОУН Калущини, мало досліджена в українській історіографії. Із таких серйозного доробку наукового ми маємо лише окремі повідомлення в наукових дослідженнях другобицького історика Василя Ільницького, так, і Нестора Мизака, і нашого краєзнавця Миколи Когута, який є власне автором книжки «Повстанська доля байрака». Привідкрити завісу історичних білих плям вирішили учасники історико-краєзнавчих діалогів Бучач-Сваричів-Калуш. Ярослав Косарчин, сотник УПА, крайовий провідник ОУН «Карпати». Участь у заході взяли гості зі Львова, Бучача, місцеві краєзнавці, історики, небайдужі калушани. Ініціатива поступила від Бучача якось зробити спільні заходи, бо якщо відверто казати, в Бучачі, мабуть, менше знають про Косарчина, як у Калуші. І тоді у мене така виникла ідея, щоб ми зробили такі діалоги історико-краєзнавчі Бучач, Сваричів, Калуш. І ми цю ідею зреалізували. Цікавими фактами про життя і діяльність Ярослава Косарчина з присутніми поділилися дослідники та історики Ігор Ільницький, Іван Тимів, Ігор Кубрак, автор книги «Повстанська доля байрака», калузький краєзнавець Микола Когут, депутат Бучацької районної ради Руслан Крупа. Він зумів, будучи студентом, років, будемо сказати, людина 18-20, мати такий величезний, потужний авторитет, щоб згуртувати студентство на захист української професури. Стратегія, які ці люди вибирали, ми повинні захоплені. Ну, захоплені. Боролися з одним тоталітарним. Ну, ніхто не боровся. Всім було зрозуміло, що надії нема, а ми боремося. Правильно? Можна їх назвати спартанцями? Ні. Це свідомі українські національні герої, які знали, за що вони були. Про зустріч із рідною сестрою Ярослава Косарчина, яка була медсестрою в УПА, поділився його зять Остап Гишко. У 79-му році, коли з дочкою приїхала сюди, я вже був зятем. Поїздили і ми вже на підставі тих агентурних даних розшукали і Сваричів, і знайшли того зрадника, що запродав їх у тому бункері, розумієте. То було на Сколівщині, і так воно сталося. Ну, не один він, а такі сотні тисяч, які боролися за незалежність України. У рамках заходу гості відвідали Сваричів, де загинув підпільник. Взяли участь у панахиді, яку відправили шестеро священиків біля пам'ятного хреста, встановленого за кількадесят метрів від місця, де проходили ті події. Та урочистому вічі за участю представників влади, родини Ярослава Косарчина, численних краян. Оце єднання Бучач, Калуш, Сваричів, воно якось так підносить дух. Я бачила очі людей, які вони якісь натхненні, якісь такі стаємо сильнішими. І духовно, і якесь таке, знаєте, ну, знову ж таки, переконуємося чи сповнюємося вірою, що ми таки непереможний народ. А завершальним акордом вшанування пам'яті сотника УПА Ярослава Косарчина в місті Калуші було відвідання гостями вулиці, яка носить ім'я Ярослава Косарчина, та меморіальної дошки, встановленої на фасаді загальноосвітньої школи номер 3. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини телерадіокомпанія «Раї». В Івано-Франківську під час екофестивалю збирали кришечки. Традиційно доброю справою займалась волонтерка Галина Батюк. Жінка з 2014 року займається збором пластику. Жінка влаштувала флешмоб для діток. З кришечок малеча викладала різні фігурки. Таким чином приверталась увага до збору пластику. Приносять люди з собою корочки. Насправді зібрали мало, але наша мета була долучити інших людей. Я отримала дуже багато знайомств з відомими людьми Івано-Франківська. Що є надія, що будуть у нас і волонтери, і підмога. Це великий плюс. Конституція – основний закон громадянського суспільства і держави. Круглий стіл під такою назвою відбувся у Калуші. Захід приурочили 22-й річниці з часу проголошення Конституції України.
Напевно, кожен погодиться, що прийняття основного закону держави – це така подія, значення якої в житті кожного громадянина цієї держави важко переоцінити. Конституція 1996 року стала важливим етапом в українському державотворенні та законотворчості у розвитку українського суспільства. Саме Конституція проголосила Україну суверенною, незалежною, демократичною, соціальною, правовою державою, визнала людину найвищою соціальною цінністю. Такими були основні тези учасників круглого столу «Конституція». Конституція – основний закон громадянського суспільства і держави, який відбувся у Калузькій центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка. Захід модерував працівник апарату Калузького міськрайонного суду, викладач Калузького коледжу економіки, права та інформаційних технологій Олег Онисків. Ухвалення Конституції України, без перебільшення, можна сказати, заклало фундамент відродження, народження правової системи України на десятиліття, визнання принципу верховенства права, гарантування місцевого самоврядування, заснування Конституційного суду України. Це постало завдяки прийняттю Конституції України. У дискусії взяли участь викладачі та студенти Калузького коледжу економіки, права та інформаційних технологій, Прикарпатського національного університету, працівники Калузького міськрайонного суду, громадські діячі, історики та молодь міста. На викликах та проблемах сьогодення акцентував увагу голова циклової комісії справа Калузького коледжу економіки, права та інформаційних технологій Віктор Корольов. Якщо говорити взагалі про Конституцію, які проблеми сьогодні є нагальними, то, як на мене, доволі сьогодні багато питань є пов'язаних із судочинством, оскільки це той самий орган, який здійснює судовий захист прав. Є право ваше на справедливий суд, є право на звернення до суду, але чи воно може в повній мірі бути зреалізовано? Ми бачимо створення нових судів і формуються ще деякі, але все ж таки проблемні питання так і залишилися проблемними. Збільшення розміру судового збору також і свідченням того, що не кожен має можливість сьогодні його оплатити і звернутися до суду і реалізувати своє право на захист. І це є той деструктивний момент, який говорить про те, що наші люди не завжди мають можливість сьогодні це зробити. Основний закон треба просто виконувати, переконаний кандидат історичних наук, викладач історії Калузького політехнічного коледжу Ігор Ільницький. Маємо Конституцію України. Хочу сказати, що дякувати Богу, що вона у нас є. Бо ми не маємо такої влади, яка б не починала з того, щоб ми намагалися її вдосконалити, замість того, щоб її виконати. А вже тоді то, що не підходить або то, що не виконується, вже тоді якось змінювати. Плюс добре би було, щоб всі поправки Конституції, так і Конституції Сполучених Штатів, мали автора. Так, поправка там Кучми, поправка такого, щоб потім нащадки мали би ким не гордитися з того, а так вони ховаються за якусь там невідому більшість, і в результаті тої більшості ми маємо кожного. Загалом учасники заходу мали можливість висловлювати власні погляди та переконання із поставлених питань. Тож враження від заходу залишилися лише позитивні. Такі заходи однозначно потрібні, оскільки в контексті тих реформ, які проводяться зараз в нашій державі, дуже важливо є думки молодих людей, думки науковців, для того, щоб вони обговорювали, щоб можна було з часом приймати якісь нові рішення, вдосконалювати наше чинне законодавство, яке буде в майбутньому безпосередньо впливати на добробут як держави, так і кожного з нас, зокрема. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини, телерадіокомпанія «Раї». В Івано-Франківську планують створити академію лідерства. Про це заявив Святослав Вакарчук на зустрічі з івано-франківцями. Освітній проект хочуть облаштувати на базі палацу Потоцьких. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Шостий осередок Української академії лідерства в Україні відкриють в Івано-Франківську. Найкращим випускникам шкіл, які покажуть найвищі бали на ЗНО, пропонуватимуть взяти відпустку на рік і не вступати одразу в університет, а пройти Українську академію лідерства, щоб краще усвідомити своє місце у світі. Ми зберемо їх в одному місці і будемо 10 місяців навчати їм. Їх інтелектуально, емоційно, фізично і давати можливість їм побути один з одним, розумним, цікавим, допитливим дітям і будемо відкривати їм очі на світ, що допоможе, по-перше, зробити їм правильний вибір далі при виборі майбутньої професії. По-друге, і найголовніше, створить правильні цінності. Керівник Української академії лідерства Роман Течківський каже, після першої зустрічі з місцевими підприємцями вже зібрано більше 1 мільйона гривень на старт проекту. Перед зустрічю ми мали з більш камерну зустріч з підприємцями,
із представниками міста, де почули про те, що справді академія місту Івано-Франківську потрібна. Осередок Української академії лідерства базуватиметься у палаці Потоцьких і запрацює з вересня 2019 року. Рік ми би мали на те, щоб провести там капітальні ремонти. Приміщення готове, воно є досліджене, причому досліджене архітекторами, котрі боку були з боку Української академії лідерства. З міського бюджету на це планують виділити 10 мільйонів гривень, хоча точна сума ще буде обговорюватися. Такими були новини на Прикарпатті до цього часу, а от які події привернули увагу наших колег з інших регіонів, ви дізнаєтесь з чергового огляду новин України одразу після короткої рекламної паузи. Дякую, що залишаєтесь з нами. Наш інформаційний день триває. І далі до вашої уваги – новини України. Під час президентської інавгурації обраний народом глава держави присягає на Конституції. Але кожен гарант з часу її прийняття чомусь вважає своїм обов'язком щось у ній переписати. На жаль, наша влада усвідомлює цінність Конституції лише для того, щоб її використати в тимчасовому політичному інтересі. Це відбувається так, тому що, на жаль, ми, український народ, не відчуваємо цінність Конституції. Ми дозволяємо владі це робити. Ми не виходимо в 2010 році, коли влада змінює Конституцію в неконституційний спосіб на вулицю. Узурпація влади Януковичем була найбільш ганебним випадком нехтування основним законом. Насправді, змінивши Конституцію, Янукович наділив себе найширшими повноваженнями і отримав повний контроль над виконавчою владою. Ці зміни мають стати базою для розбудови демократичних інститутів, ефективної судової реформи, розвитку місцевого самоврядування. Україна була президентсько-парламентською республікою за Кучми, парламентсько-президентською за Януковича і знову стала парламентсько-президентською після його втечі. І ці гойдалки триватимуть доти, поки до основного закону в Україні не почнуть ставитися як до чогось непорушного і влада, і громадяни. Ніколи ми не зможемо виписати досконало, ну настільки, щоб було однакове розуміння, якщо нема розуміння тієї цінності Конституції, і влада розуміє, що вона не може її порушувати, оскільки вона перестане бути владою. Тут це головне. Ніякою чистотою юридичного формулювання ми не доб'ємося виконання Конституції. Щоб поважати основний документ, його принаймні потрібно прочитати. А це за даними соцопитування фонду демократичні ініціативи, проведеного 2 роки тому, зробили лише 12% українців. Є такий принцип в праві, що будь-який закон, а тим більше Конституція, вона апріорі викликає повагу лише тоді, коли вона є стабільною. Як відомо, Конституція Сполучених Штатів Америки більше 200 років існує. Правда, там активно її тлумачить Верховний суд України. Так само і в нас. У нас є Конституційний суд, який буде займатися такими поточними питаннями тлумачення Конституції. Сталий основний закон у США убезпечує владу від узурпації політиками будь-якого штибу. А от найближчий протилежний приклад – Туреччина. Щойно переобраний тамтешній президент Реджеп Ердоган, змінивши Конституцію, отримав фактично необмежену владу. Тепер він фактично одночасно президент і прем'єр в одній особі. Може одноосібно звільняти і призначати міністрів і суддів. А замість парламентської республіки Туреччина віднині президентська. Принаймні, в Україні узурпація влади президентом вже двічі приводила до революцій і зміни влади. Але Конституція для українських політиків і досі залишається документом, який хочуть переписати, щойно наближаються вибори. А прописані там статті згадують лише тоді, коли це вигідно.
Поліція перевіряє причетність ще шістьох осіб до нападу на табір ромів у Львові, але поки що підозру нікому з них не вручили. Справу про розбій у поселенні вже передали до Львівської обласної прокуратури. Досудове слідство триває. Семеро хлопців неповнолітні, тож судові засідання відбувалися в закритому режимі. А ось імовірний організатор нападу – 20-річний хлопець. Усіх триматимуть під вартою до 21 серпня. Розслідується кримінальне провадження за фактом заподіяння вбивства особі ромської національності. На даний час у даному кримінальному провадженні повідомлено про підозру одній особі за цією кваліфікацією. Досудове розслідування триває, перевіряються інші учасники до причетності до даного кримінального правопорушення. Такі гігантські щупальця тепер стоятимуть прямо в центрі Києва. Новий 5-метровий арт-об'єкт встановили до Міжнародного дня на підтримку жертв тортур. Це буде такий величезний чорний спрут з рухомими щупальцями. Жахлива річ, яку ти не чекаєш побачити в центрі Києва. І, власне, цією інсталяцією ми хочемо показати, що проблема тортури, катувань може виникнути будь-де, і своїми проявами вона може торкнутися будь-якого громадянина. Згідно з опитуваннями, проведеними Центром інформації про права людини і фондом «Демократичні ініціативи», переважна більшість українців засуджує тортури. Однак катування виправдовує частина правоохоронців. Переважно їх застосовують для того, щоб змусити зізнатися в злочині. Лише за офіційними даними, даними медичних закладів, щороку до медичних закладів звертається близько 2,5 тисяч людей, які звертаються за допомогою, бо вони отримали тілесне ушкодження з боку працівників правоохоронних органів. Скільки людей не звертається, ми можемо собі тільки уявити. Водночас кожен десятий опитаний поліцейський допускає застосування тортур до ворогів. В Україні над запобіганням катуванням працює національний превентивний механізм. Його працівники без попередження відвідують в'язниці, СІЗО та інші місця позбавлення волі. А їх в Україні понад 4,5 тисячі. У них тримають приблизно 1 мільйон осіб. Скульптуру можна побачити в Києві до 9 липня. Звичайний спекотний день на Черкаському пляжі. Одні люди засмагають на березі, інші купаються в Дніпрі. Аж раптом крик. У воді тоне людина. Ще кілька секунд і вона піде на дно. На допомогу одразу мчать рятувальники. На щастя, це лише навчання. Залучають первинні засоби, значить, порятунку в даному випадку поварятувальне, підіймають його на борт. Найчастіше люди тонуть, бо переоцінюють власні сили, кажуть рятувальники, і просять запам'ятати кілька порад. Не треба бути безпечними, тому що їх щоразу інструктують, як поводити себе в воді. От, але ж люди в нас такі. Тобто я не такий, як всі, я обраний і виходить така ситуація. До навчань долучилися і медики. Вони пояснюють, як тільки потопельника витягнули з води, треба перевірити, чи він дихає і реагує на біль. Дивимося в нього вартову порожнину. Якщо є якісь зайві тіла, ми їх очищаємо. Потім проводимо 5 рятувальних вдохів. Після цього ми приступаємо до непрямого масажу серця, тобто 30 натискань. І 2 вдохи. Навчитися надавати першу допомогу зібрався мало не весь пляж. Непрямий масаж серця вчать робити на манекені. У нас якихось сторонніх предметів, чи язик не запав, тоді ми накладаємо пов'язку. І голову заприкидати назад трішки. Щоб зберегти життя та здоров'я, рятувальники закликають не запливати на глибину і купатися тільки на перевірених пляжах. Треба купатися в тих містах, де є пляж охороняємий, де люди дивляться за ними, де ми за ними можемо подивитися, де чистенько, де добре і де красиво. Хоч усі і запевняють, що знають правила безпеки, трагедії від цього не меншає. Лише від початку червня у Черкасах на воді загинуло 9 людей. По всій країні понад сотні осіб. Олег Скавиш спокійний та зосереджений на майбутньому рекорді і, як завжди, позитивно налаштований. У амбітних планах протягнути зубами Ан-2, якого тут називають «товстий».
Повітряне судно разом із паливом та людьми важить 5 тонн 13 кілограмів. Пасажири кажуть, не сумніваються, що отягне Зубові вдасться задумане, адже бачили його попередні рекорди. І не помиляються, Скавиш із першої спроби пересуває залізного птаха на 4 метри 94 сантиметри. І це рекорд України. Це, по суті, смішна вага серед того, що тягну. Але кожна техніка різна. І літак, принаймні цей, дуже важко виявилося тягнути зубами. Я не механік, ну, видно тут такий рух коліс. Отак. Зубами в Україні такого ще не робили. Самоліти тащили різними способами, в тому числі і екстравагантними. Несколько ребят в Києві пару літ назад в Жулянах тащило Як-40 весом около 10 тонн за крюки, які зацеплені за кожу спини. Но это было неофициальное достижение, а у Олега сегодня все получилось. Своє досягнення силач традиційно присвятив добрій справі. Цього разу хотів привернути увагу суспільства до безпритульних тварин. Наостанок Скавиш обіцяє, у запасі в нього ще багато рекордів. Це були новини України. Завершую інформаційну картину дня. Огляд міжнародних подій. Ось такий вигляд зараз має грецька Магула, що за 24 кілометри на захід від Афін. Повінь прийшла до містечка несподівано після великої зливи. Такого раніше не бувало за 63 роки мого життя. Маю сади з фісташковими деревами, і земля завжди вбирала будь-який дощ. Але цього разу, щойно ми побачили червоний мол, я побіг робити отвори в садовій стіні. За словами місцевих жителів, лихо налетіло на їхні будинки за лічені хвилини. Нас затопило за 5 хвилин. Бачите цю воду? Один потік прийшов звідти, а другий – згори. Звичайно ж, вода затопила будинки. Ми розбили стіну біля поля. Наш сусід свою теж зруйнував. Ми також відкрили всі каналізаційні стоки, щоб вода могла піти. У мене там внизу холодильники, у мене там все. Як же так? Поки жителі оцінюють збитки і починають прибиратися, виїзд на трасу, що веде до Афін, досі затоплений. Дорогу закрито. У деяких місцях міста потік води пошкодив асфальт. У постраждалих районах працює понад 100 пожежників на 64 машинах. Нагадаємо, торік у листопаді великі повені в столичному регіоні Греції забрали життя близько 20 осіб. Принц Вільям під час візиту до Ізраїлю відвідав музей історії Голокосту «Яд Вашем». Потім він виступив у резиденції британського посла, де на честь принца влаштували урочистий прийом. На церемонію прибув прем'єр-міністр Бін'ямін Нетаньягу з дружиною Сарою. Вранці я вперше як офіційна особа побував у музеї Яд Вашем. Враження були дуже сильними. Під їх впливом я згадав про концтабір Штутгоф, який відвідав торік з дружиною Кетрін. Принц Вільям також зустрівся з нащадками євреїв, яких врятувала від нацистів принцеса грецька і данська Аліса. Вона переховувала у своєму підвалі вдову Рахель Коен та двох її дітей. За ці заслуги її удостоїли звання праведника народів світу. Принцеса Аліса – мати принца Філіпа, чоловіка королеви Єлизавети ІІ. Ви маєте дуже пишатися своєю прабабусею, яка рятувала беззахисних євреїв. Візит принца Вільяма став історичним. Це перше офіційне відвідування Ізраїлю, яке здійснив член британської королівської сім'ї. Перед цим Вільям зустрівся з президентом Реовеном Рівліном. У межах чотириденного візиту принц також відвідав Палестину. Там він мав зустріч із президентом Махмудом Аббасом. Ці дві білухи, маля Грей і маля Вайт, уже багато років живуть у неволі в Шанхайському океанаріумі. Але скоро вони матимуть нову домівку в окремій бухті біля ісландського острова Гей-Маей. Заповідник відкриває благодійний фонд Sea Life Trust. Це важлива подія, бо заповідник для китів виник уперше. Це також дуже важливо для маляти Грей та маляти Вайт. Вони зможуть мешкати в природних умовах до кінця життя.
Океанаріум, де живуть 12-річні білухи, 2012 року викупила британська компанія. Вона не хоче утримувати в неволі китів і дельфінів. Така її політика. Керівництво компанії вважає Ісландську затоку найкращою домівкою для білух. Цю затоку обрали, бо вона має унікальне географічне положення. Там тварини будуть захищеними від штормів і житимуть у безпеці. Рішення британської компанії вітають захисники тварин. Багато хто виступає проти утримання китів і дельфінів у неволі, бо наука доходить висновку, що вони не можуть нормально жити в таких умовах. Маємо надію, що цей приклад надихне інші організації віддавати до заповідників китів і дельфінів. Білух перевезуть до Ісландії наступної весни. Це подорож завдовжки майже 10 тисяч кілометрів. Тому маля Грей і маля Вайт треба ретельно підготувати до перевезення. Спочатку вони поїдуть на вантажівці, потім полетять з аеропорту Пудун до Ісландії. Це дуже довгий рейс. Далі вони знову поїдуть машиною, щоб дістатися до острова Гейтмей. Площа затоки-заповідника – 32 тисячі квадратних метрів. Поряд із бухтою працюватиме ветеринарна клініка. Також планують відкрити центр для відвідувачів. Група професіоналів, яка щороку визначає володарів премії «Оскар», поповнилася новими членами. У понеділок Академія кінематографічних мистецтв і наук США оголосила, що приймає 928 нових представників кіноіндустрії з 59 країн. Як повідомили в організації, вона вирішила відреагувати на критику. Упродовж багатьох років кіноакадемію звинувачували в тому, що до її складу входять здебільшого чоловіки й переважно білі. Серед запрошених, приміром, британські актори з афроамериканським корінням Тіфані Геддіш і Деніел Калуя. Якщо всі номінанти приймуть запрошення, то жінок в американській кіноакадемії буде не 28%, а 31%, а кількість представників інших рас зросте з 13% до 16%. Загальна ж кількість акторів, сценаристів, режисерів, продюсерів та інших професіоналів у кіноакадемії досягне 7 тисяч. Згідно з критикою, через недостатні етнокультурні відмінності у складі академія часто обирала однотипних лауреатів і не давала шансу іншим. 2016-го у відповідь на критику організація пообіцяла подвоїти кількість жінок і представників етнічних меншин уже до 2020 року. Ексклюзивні модні бренди розширюють свій асортимент у категорії чоловічого одягу. Тривалий час цей сегмент ринку був лише додатком до жіночої моди. Однак останніми роками він стає незалежнішим і робить це неймовірно швидко. Експерти кажуть, що всі від домів моди до окремих дизайнерів бачать у сегменті чоловічої моди багато можливостей. Чоловіча категорія упродовж останніх 5 років стрімко розвивається. Ми перейшли від одягу за категоріями до того, що дизайнери справді задумалися, як створювати одяг під стиль життя. Від ділового і вечірнього до повсякденного та спортивного. Жіноча мода все ще домінує. 2017 року в індустрії обсягом 1,7 трильйона доларів чоловічий сегмент займав лише чверть. Однак ситуація швидко змінюється. У чоловіків був дуже малий вибір, надто довго. Вони мали жакет, костюм, сорочку, краватку, кілька джинсів, 3-4 пари туфель. Але раптом перед ними відкрився цілий гардероб пропозицій. Самі чоловіки кажуть, що мати гарний вигляд їх змушують стандарти, які задають у соціальних мережах. Зараз, коли є стільки соцмереж, більше часу йде на зовнішність. Також дивишся на спортсменів і футболістів. Слідкуєш, що вони надягають. Усе почалося в епоху Девіда Бекхема. Це він почав це 7-8 років тому, і чоловіки почали надавати більше ваги своїй зовнішності. Модні бренди теж виходять в інтернет. Вони проводять кампанії в соцмережах, а також наймають знаменитостей, щоб рекламувати свою продукцію. Простора вітальня, затишні спальні. На перший погляд може здатися, що це фешенебельна квартира. Насправді це човен, пришвартований у лондонському районі Челсі. Жити тут можна так само комфортно, як і в розкішному будинку. Ціни на нерухомість у британській столиці різко зросли, тому плавучі житла стають дедалі популярнішими. Люди купують плавучі будинки, бо за таку ціну нічого ліпшого не знайдеш. Наприклад, це житло площою 160 квадратних метрів коштує набагато
набагато дешевша, ніж квартира в цегляному будинку. До того ж, купуючи човен, не потрібно сплачувати податок на придбання нерухомості та землі. За офіційними даними, за останні 6 років пришвартованих суден у Лондоні стало на 60% більше. У них живе приблизно 10 тисяч осіб. Утім, плавучими такі будинки можна назвати лише умовно. Як правило, вони не рухаються. Люди просто живуть у них і не плавають. Думаю, деякі плавучі будинки мають мотор, але я жодного разу не бачив, щоб він працював. Ідею використовувати човни замість нерухомості не оминули і бізнесмени. У районі Падінгтон відкрився плавучий ресторанчик. До нас заходять офісні службовці і люди, які їдуть до Хітроу через Падінгтон. Гадаю, вихідними деякі шукають місце для знайомства. А човен має свою особливість, яка відрізняє його від інших ресторанів. А це один із найстаріших причалів Лондона. Він уже давно перетворився на великий плавучий сад. Виростили всі ці квіти, кущі і дерева люди, що живуть у човнах. Щороку вони збирають тут ягоди і навіть фрукти. Та головна перевага саду в тому, що він об'єднує сусідів. Такого містечка більше ніде не знайдеш. Воно таємниче, приховалося в центрі Лондона. А тут живе приблизно 120 осіб. Близько 3% території Лондона займає річка і канали. Наймовірніше, скоро на них з'явиться ще більше плавучих будинків та ресторанів. Це не черга до нічного клубу. Усі ці люди прийшли на технологічну виставку Tech Open Air у Берліні. Найбільше зацікавлення викликає павільйон стартапів. Багато розробок покликані полегшити життя у великих містах. Наприклад, цей додаток допомагає вибрати кімнатну рослину, яка підходить саме вам. Ми дивимося на приміщення, дім це чи офіс. Потім використовуємо додаток, щоб зрозуміти, скільки там світла. Ми додаємо інформацію про користувача, як часто він або вона може поливати рослину, чи часто він або вона у від'їзді, чи є досвід догляду за рослинами. Так програма підбирає ідеальний варіант. Ця новинка допомагає підліткам упоратися з душевними проблемами. Додаток уже протестували мешканці міста Золінген. Там його скачали 1500 разів. Наприклад, я пишу, що навмисно себе поранив. Програма дає інформацію про цю проблему і номери телефонів, за якими я можу звернутися анонімно. Також додаток запропонує організації, що є поблизу, де мені можуть допомогти. Ситуація не повинна ускладнюватися. А цей додаток дасть прогноз, як довго ви будете здорові і чи є ризик захворіти. Для цього потрібно відповісти на деякі запитання. Програма також дасть рекомендації щодо лікування. Вона не видає випадкової відповіді. Усе спирається на дані великих досліджень. Одне з них зробив Європейський центр дослідження раку і харчування. Додаток допоможе зрозуміти, чим найкраще харчуватися в певних ситуаціях, які виконувати фізичні вправи, як позбутися стресу, запобігти діабету і таке інше. І нарешті ця програма допоможе навчитися грати на піаніно. Ми не хочемо замінити викладача. Чудово, коли він у тебе є. Це кращий спосіб навчатися. Але сьогодні це ще й дуже дорого. За 2 дні захід відвідало понад 15 тисяч осіб. Такими були новини до цього часу. Більше інформації про події на Прикарпатті, в Україні та світі, як завжди, отримайте з нашого сайту. Гарного усім настрою і хороших вихідних. Нехай щастить!